Всім привіт, друзі! Це без цензури, не цензурнет. Мене звати Богдан Будкевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, зараз спробуємо розібратися з тим, що зараз відбувається в Рашці. Що ж це таке? Це переворот, чи це спектакль? Взагалі, хто за цим стоїть? Чим це може закінчитися? І, взагалі, які можуть бути наслідки для нас. Ну, Давайте з самого початку розпочнемо і спробуємо відповісти на найголовніше питання. Все ж таки, то це спектакль? Чи це дійсно відбувається уже серйозний двіж? Ну, от саме тому, наприклад, я завжди скажу відверто, вважаю, що треба трошки витримати маленьку паузу, коли ти висвітлюєш такі події, для того, щоби. Ну, хоча б трошечки дати цим подіям відбуватися, розвиватися, і тоді вже можна давати певні оцінки. Ну що ж, ну після того, як по суті ці події вже розвиваються майже добу, можна сказати, що це точно не спектакль, це точно не якесь там іпсо, чи ще щось там. Якась фігня. Ні, це реальна спроба військового перевороту, це реальні качання ситуації в Росії. Тобто, це всерйоз, Ми можемо вже бути впевненим на 100%. Далі, давайте спробуємо відповісти на питання, то власне, що ж це таке, що, хто за цим стоїть, що за цим стоїть і що взагалі відбувається. Ну, дивіться, є дві головні версії подій: є конспірологічна, яку дуже люблять, мені так здається, люди, які ну, трошечки переоцінюють, я би сказав так, Росію, переоцінюють завжди всесильність ФСБ, які завжди люблять, знаєте, надавати. руснее, и особо там Путину, э, чекистам каких-то там супернацдебностей, э, то, значит, вот и любят вот такую конспирологичную теорию, что все придумали уже. Это на самом деле все специально Путин придумал для того, чтобы закрутить гайки в России. Просто, ну, Пригожин же, он как бы, он же, он же не сам по себе. Поэтому Путин сейчас вот руками Пригожина прикрутит Шойгу, и дальше они закрутят гайки, э -ге, ге ге и как вдарят Ух! Ну, з от подібної маячні, насправді, правда тільки те, що дійсно пригожен він не сам по собі. Хоча і те, і знаєте, і це вже велике питання на даному етапі. А, чому я особисто вважаю, що ця теорія є абсолютно неповносправною і вона абсолютно ну, недієздатна в даному випадку по тій простій причині, що дивіться, а так, ну, якщо ми розглянемо Путіна, ми маємо розуміти, що насправді це дуже боягузлива людина, яка дуже підла, така жорстока людина, і всі його дії насправді завжди свідчать саме про це. Це дії не сміливої людини. Ні, це от самого початку, з моменту підривів російських будинків в 99-му році, для того, щоб розв'язати Другу Чеченську війну, на якій фактично якою він в'їхав в президентське крісло. то, по суті, можна сказати, що ця людина завжди, от, він це такий такий гебіст середньої руки. От, і він завжди. Робить такі маленькі підленькі вчиночки, і він завжди намагається, типа, не влазити в схватку, не приймати якесь рішення, а навпаки, тіпа дивитися там, поки всі чупляться, а потім сказати: вийти, ну от я тут все рішу, ну от, тіпа, буде так. Тому, якщо дивитися на цю ситуацію саме з точки зору моду сеперанді товаріща за останні 23 роки, десь за останні кілька років, коли ми бачили його саме під час великих бойових дій, можна сказати тільки одне: що якби дійсно Путін хотів там, мовно кажучи, прибрати. Шайгу, Герасімова, ще які там, знаєте, якісь сили, які там йому б заважали, то ну, йому для цього абсолютно не було б потрібно влаштовувати такий треш, який відбувається зараз. Тобто, в принципі, да, треба розуміти, хто такий пригожин, як він з'явився. Звичайно, це людина Путіна. Звичайно, це людина його найближчого оточення, його олігархів, там, Ковальчуків і так далі. Ця людина з'явилася саме для того, щоб зробити такий отряд Путіна, таку опрічніну. Але. Давайте так, поки все це виглядало як там гавкання в інтернеті, е, поки там можна було їм постращати там е, на рівні поговоріть, ну це ще Путіна цілком влаштовувало це ок. Але вибачте, будь ласка, те, що зараз відбувається в Росії, це як би воно не закінчилося, і це треба дуже чітко розуміти, воно матиме суперфатальні наслідки для російської державності і для особисто Путіна. Тому, е, як би там не було самого початку, можна говорити про те, що е, Пригожин явно виходить з під контролю. І саме тому, тому я особисто є прихильником другої теорії, чому за це відбувається і що за цим всім стоїть. І теорія ця вкрай проста. Отже, дійсно, Пригожин це викармиш Путіна. Це такий, знаєте, з одного боку був охоронець Пчика, який перемістила російська елітка і особисто Путін, як ми знаємо в Африку. Це така затичка була знаєте, для брудних справ, там де тіпа, ну не можна вже була армію РФ відправити ну, раніше, коли вони ще думали типу, про якийсь імідж. там так далі. Зараз то вже всім на все пофіг, але ну раніше. От. І ну, і така, знаєте, лякалка для нездодоволених олігархів, які могли спитати за чим на ТСВО, що це такое, давайте з Западом і так далі. От. Але в якийсь момент часу Пригожин дійсно почав виходити з-під контролю. І це логічно, це абсолютно логічно. Тому що дивіться, ЧВК мало бути там, невеликою за кількістю, там, групою професіональних людей, таким воно, в принципі, в певному сенсі і було. Яке мало діяти не публічно, яке мало діяти на якихось спецопераціях, там, не сильно привертають. До себе увагу, ну ви розумієте. Але з того моменту, коли вже в ході російсько-української війни ЧВК Вагнер перетворили на такі, знаєте, дивізію СС... Я би так назвав мертва голова, да? мертва голова, яка мала бути елітним якимось підрозділом абсолютних берсерків, які мали виконувати завдання, е, всіючи поля трупами і не, не рахуючись ніякими втратами на відміну навіть від скадрової армії. Да? От цього і звичайно, коли ця маленька структура стала перетворюватися на гігантську, коли її почали наповнювати зеками, коли її почали наповнювати авантюристами всіх мастей, коли вона стала публічною, коли Пригожин е, по суті е, який треба до речі дуже чітко розуміти що коли вся ця історія була ЧВК вагнер до речі нагадаю що саме вагнерівці було тою е, структурою яка наприклад ліквідовувала е, неугодні вже кремлю свого часу неугодних е, польових командирів так званої руської вісни всіх цих мозгивих дрьомових біднових там ну ви пам'ятаєте особливо десь 15-16 рік е, коли кремль прибирав оцю всю вольницю да? ну, от це саме якраз ЧВК вагнера все і робило от <кхем> але тепер відбувся зовсім інший процес по суті, це ставила публічна сила, яка була не підвладна ніяким офіційним структурам, і її, по суті, медійним очільником став товариш Пригожин Харізмат, який, в принципі, до війни раніше ніякого стосунку не мав, але який відчув, що це є той шанс, заради якого все своє життя він подшакалював, піднасів хавчик Путіну, заробляючи бабки на хавці для армії, але ну от як дуже хитра. Підла, але харизматична в певному сенсі, і талановита до піару людина. Він зрозумів, що це якраз той шанс, якого він чекав все своє грьобане життя. І от з цього моменту стало зрозуміло, що рано чи пізно існування ЧВК Вагнер 100% призведе до величезного конфлікту. І ну так не може бути, щоб держава втрачала, повторюся, монополію на насильство, щоб держава втрачала монополію а тим більше під час війни, навіть така як Росія. Тому, в принципі, цей конфлікт він був закладений на 100%. І отут ми підходимо до головної причини того, що відбулося, і чому я вважаю, от що я вважаю власне кажучи правильною відповіддю на питання. Так от, в процесі взяття Бахмуту, коли ЧВК Вагнер просто-напросто завалив трупами десятками тисяч трупів кожен сантиметр землі, Пригожин це все використовував для медійної накачки себе. І ви пам'ятаєте, ця війна почалася ще десь з зими. Вона накручувалась, накручувалась, накручувалась. Судячи з усього, Пригожин прекрасно розумів, що рано чи пізно йому почнуть прикручувати, що йому просто-напросто заборонять, його там заберуть і так далі. І Він почав накопичувати сили. Він почав прокачувати свою медієчку дуже серйозно. Він почав накопичувати зброю. Ну, Ми ж не будемо серйозно сприймати всю цю маячню про там, дай снаряди і вагнерами і так далі. Все в них було, і снаряди, і зброя, і броня. Техніка, от по цих колонах, які ви зараз бачите на відео, які катаються по Росії, ви самі бачите, наскільки у них все було. Да? І в плані бронетехніки, і в плані ППО, і в плані навіть банальної авто, там якоїсь техніки, в плані всього, все у них було. І в величезній кількості видно, що вони це складували і готували. Це абсолютно очевидно. Так от. Але до останнього, я так розумію, що Пригожин сподівався, що вийде якось розпітлять цю ситуацію. Тим більше було очевидно, що з моменту, коли вони так і не змогли, до речі, дотиснути взяття Бахмуту, але ура, кричали, що взяли. Стало ясно, що Пригожин намагається вивезти залишки Вагнера з. Цієї Бахмутської місярубки, тому що він розумів, що з такими темпами його скоро просто всіх унесікомлять. Судячи з усього, їх не випускали, його це не влаштовувало. І тут якраз в червні пішла історія з тим, що, значить, судячи з усього, Шайгу, Герасімовико і інші башти Кремля упевнили Путіна, що все-таки Пригожин надто небезпечний, треба його. Кінчать. І тому вийшло оце от указ про те, що вони до 1 липня, нагадаю, мають підписати обов'язково контракти з Міністерством оборони. Ну і по суті, Вагнер має перейти в повне підпорядкування Шейгу. А тепер дивіться, яка складається ситуація. Давайте не забувати ще раз: от всі ці істоти, про яких ми говоримо, це от реально породження 90-х. Вони живуть, в оце ці, знаєте, в такій бандитській такій... Идеологии и философии. То, кто привожен, вожавший ее пахан, который, значит, дал ему власть. Да, он ему сказал, братан, понимаешь, мне надо делать так, чтобы у меня была нормальная боевая группа, которая могла бы нормальненько там решать все вопросы. Ты, пожалуйста, займись, подбери ребяточек, нормально поработаем. Ну, в общем, всем не обидим, все будет хорошо. Но ты же знаешь, братан, я мазу за тебя тяну, вообще вопросов никаких. От. І тут братан, ну це Путін мається на увазі, ну не братан, там шеф, там, чи як він там пахан, і так далі. В якийсь момент часу бере і зливає його під його найзлішого ворога. Це ще йгу. А давайте не забувати, що Пригожин отмотав десяточку на, на тюрячки, да? І якщо зовсім переходити на мову, якою мислить ця істота, і всі вони, то виходить, що е, пахан, і говорить, слиш, ну я тут тебе обіщав що да? Ну, коротше, ти тепер будеш петухом, всі твої пацани будуть у твоего врага, а ти, коротше, нарами проползи і йди нахер. Ви розумієте, так? Да? Тобто для нього це просто ну це е, пропозиція така, від якої йому краще вмерти. Ніж реально от, зробити те, що йому запропонували, тим більше, я впевнений. Він прекрасно розуміє, що якщо б він просто покірливо пішов на те, що захотів би Путін, ну то, в принципі, я думаю, жити йому б залишилось дуже недовго і закінчив би він за іронією долі. Рівно так само повторюся, як ті самі от харизматичні, до речі, лідери всіх цих русковіснових движеній 14 15 років на Донбасі. Розумієте, да? Тому я от для чого це такий довгий вступ. Повторююся. Я вважаю, що ця конспірологічна якась там версія про те, що там хтось щось спеціально підзай... Робить ні. Це насправді історія про те, що якщо ти дуже довго тримаєш на цепі якусь злобну собаку, науські її, в якийсь момент вона зірветься. Е е і це той момент, коли Пригожин зрозумів, що і так, питання стоїть про життя і смерть. Що так, що так. Але тут, або пан або пропав. він прекрасно бачить, що російська система реально дуже серйозно хитається, що Росія висить на волосині. Що насправді ця війна була. Йому за тисячу разів з вами говорили величезною помилкою, що щоб вони там не тренділи, але Росія насправді стрімко йде до своєї поразки, е, тому, тому, тому Пригожин прекрасно розуміє, що от це зараз от є той шанс, коли можна реально поставити все на зеро і виграти. А головне, халовнета вибору то в нього вже не було зрозумійте. Він знав дуже прекрасно, що якщо він просто мовчки погодиться на те, що зараз йому сказав зробити Путін, його просто повторююся, вб'ють і все. Це очевидно. Це Росія, друзішечки. тут по іншому не діє. Це в Україні, програвши, ну там може отримати пару кримінальних справ. Ну найгіршому там випадку посидіти пару місяців, а скоріше все, просто втекти за кордон. Нє-ні в Росії той, хто програє, того вбивають. От, е, особливо таких персонажів халуйов як Пригожин. Там взагалі без варіантів. Це ж все таки давайте не забувати це зараз. За останні півроку він оце от себе прокачав до е, першої когорти. А раніше це халуй, халдей, Пійді принеси. Хавку нам тут принеси, там мальчик зробить хорошо, водочки принеси. Розумієте, да, логіку. Тому я цілком впевнений, навіть, що в даному випадку в якийсь момент Пригожин вирішив, що все, це момент настав. Чекати нема чого. Треба починати. Е, і він же прекрасно розуміє ситуацію, що абсолютно більшість всіх боєздатних частин знаходяться на фронті. Е, вони зараз намагаються відбивати дуже потужний, хоча це ще й близько не, не широкомасштабний, але вже тиск наших частин. Тобто Путін фактично голий, Відбивати натиск е, його цих от, е, архаровців, які, до речі, все-таки мають досвід таких лютих боїв. Йому, по суті, ніким. Ну кого? Е, кадировці? І Росгвардія, які звикли винтить бабушек, коли виходять з плакатиком Путін уходи!» Ну окей, ми от бачимо, як зараз відбуваються події і наскільки боєздатними є ці частини. Тому Пригожин вирішив, що пан або пропав, треба починати. Велике питання, чого він хоче досягти в кінці, тому що після того як Путін заявив тепер, що значить, типу, вона да убій. Мало того, є інформація я, в принципі. Знаючи логіку Путіна, я впевнений, що, скоріш за все, він захоче вбити Пригожина, а з іншими, типу, Вагнерівцями, з савітам командіров, домовитись. Впевнений, у нього нічого не вийде, тому що вони не розуміють, що таке Вагнер. А насправді Вагнер мені більш за все зараз нагадує талібів. Де можна вбити лідера талібів, але від цього ніяким чином нічого не зміниться, тому що все одно це така вже кланова структура, де вже не одна людина вирішує а у таких воєнних командирів, розумієте? Ну або з ІГІЛ це можна порівняти. Ну, ігіл все таки там трошки інше там, про релігію. Тому от, да, от, з талібами це було, мені здається буде найкраще порівняння. От, е І Пригожин почав, і раптом виявилось дійсно, що він ткнув ножем такою, знаєте, рукою з ножем е в стіну. Яка здавалась монолітною, а вона виявилася з картону. Він ткнув, а за нею виявилася просто порожнеча. Е тому я все таки вважаю, що це історія про те, що вже навіть за запрігоженим зараз, навряд чи напряму хтось стояв в той момент, коли він починав цю гру. От цілком інше цікаво, що якраз таки зараз від того, е наскільки, скажімо так. Наскільки успішно буде розвиватися от його цей пункт? От я вам хочу сказати, дуже цікаво буде споглядати за тим, хто спробує потім до цього примазатись і використати це для переходу до влади. А я впевнений, що таке буде. Але я думаю, нас очікують найближчі кілька днів люті бої кадировців з пригоженцями. Це ідеальний варіант, тому що повторюся, друзі, це ще дуже важливо для того, щоб запалала Чечня і щоб виник цей черговий раз розлам, який трошки притлумлений між там Росією і Чеченцями. Ідеальний варіант. От. Ну і звичайно дуже важливо, чи у Вагнерівців вийде взяти під контроль Москву, з якої вже подейкують втік і сам Путін до Пітера, і Медведєв, і інші ублюдки російські змі там на пропалую викладають відео і транспондери, як літаки російської елітки тікають, чи в Туреччину, чи ще кудись. Так от для пригожина зараз найголовніше захопити Москву. Якщо в нього це вдасться, то далі він може диктувати будь-які умови і насправді робити все, що завгодно. От. Хоча я вважаю, що все одно навряд чи ця людина дуже довго проживе, навіть якщо в нього щось вдасться. От в будь-якому разі, найголовніше, що треба на даному навіть етапі розуміти для нас, це дуже добре, і в цьому я бачу тільки позитив. Хтось скаже, ну якщо Пригожин би прийшов до влади, він же там теж великий ворог України і буде убивати українців, друзі. Вони всі наші вороги. Я не сподіваюся, ні в кого ще немає ілюзії, що є якісь якісь хорошої правильної руські. Он е, Мразота Хадарковський. Зараз, який, до речі, щось не, не хотів підтримувати російський це добровольчий корпус, так званий, який вроді ж, теж русський там вот, да, на території Белгородської області заходили. Де всі ці були ліберасти? Вони хоч звуку щось сказали? Ні, вони для них погані. Зато Хадарковський одразу підтримав з людоєда трупожера Пригожина. Оце найкращий показник того, хто така російська опозиція і що хороших русських немає. Тому ми навіть не будемо абсолютно на це з вами звертати увагу. Е, чому це в будь-якому разі, що називається ситуація win-win для нас? Якщо навіть Пригожин програє, якщо його вб'ють, якщо там розіб'ють вагнерів чи домовляться, ну будь-що станеться, що вони там виспокояться, в іміджу Путіна, іміджу державної системи нанесений такий удар. Який більше ніколи не можна буде відіграти назад? В Росії персоналістська диктатура це її сила і слабкість. Сила понятна, а слабкість в тому, що якщо хоч один раз всі побачать, що король голий, він більше ніколи ніякий одяг на себе вдягти не зможе. Далі ви зрозумієте прекрасно, що нікого ну, більше Вагнер, як військова сила, така яка була на фронті, не з'явиться в будь-якому разі. Тому що, ну якщо Пригожин виграє, то він ну, їх збереже, щоб не осікомлювати. Знову ж таки, а якщо програє, ясна справа, що їх там половину посадять, половину вб'ють, половину порозкидають по якихось там частинах і все, і можна про них забути. Тобто, це серйозне дуже ослаблення фронту. Знову ж таки, за інформацією расистів, під 2000 тисячі одиниць техніки зараз виведені з фронту. Для того щоб влаштовувати оці от покатушки по Росії, які зараз роблять е, пригожинці. Тому, е, якщо виграє навіть Путін, окей, це для нас великий плюс, тому що в будь-якому разі це ослаблення, і це в будь-якому разі призведе до дуже серйозних проблем на фронті. Якщо виграє Пригожин, це означає тільки одне: що в Росії починається хаос, анархія і з величезною долю вірогідності фронт почне розсипатися, і цілком вірогідно е, в Росії почнеться громадянська війна, тому що знову ж таки. Які, яка мотивація зараз буде тримати фронт навіть у тих та частин військових, які там не захочуть перейти на сторону Щоб що? Што? Враховуючи, який треш відбувається у тебе в тилу. Я вже мовчу про поняття постачання, я вже мовчу про те, що це все буде дезорганізовано, я вже мовчу, що Збройні Сили України явно не будуть сидіти чекати і скористаються, я так скажу чесно, вони вже користаються тим, що зараз відбувається? Тому це якраз та ситуація, яка для нас є він -він в будь-якому разі. І це дуже добре з тієї точки зору, що весь захід має дуже чітко ще раз зрозуміти. Не вийде як до того, Росія повністю має в такому вигляді зникнути, і там немає сил, з якими можна домовитись. Насправді, це трухлявий гній. Тріщить по швах, і єдине за що можна подякувати цьому ублюдку Пригожину, за те, що він просто показав наскільки трухлявим є тіло цієї російської недоімперії і що її треба добити раз і назавжди. І потім просто там на цьому місці має з'явитися та Московія, ще там щось. Це вже інша дискусія. Зараз не про те. Тому. Єдине за що варто болювати українцям, щоб, по-перше, швидко ця ситуація не вирішилася, щоб були бої, щоб вони там були кровопролитні, щоб в неї втягувалося якомога більше там різних частин, щоб з фронту почали зніматися частини, щоб на фронті почався розброд, хтось підтримує пригожена, хтось проти нього. Оце для нас є найбажанішим варіантом розвитку. Подій нам треба, щоб Росія утонула в крові, і цю кров вони мають проливати самі. Оце і є те, от те закінчення війни, про яке я постійно завжди казав, найбажаніше для нас закінчення по суті. Коли внутрішня дестабілізація зробить неможливим продовження війни для Росії, тому в цьому сенсі це в будь-якому разі дуже добрі події. Хто би не переміг, як би це все не закінчилося, в будь-якому разі це крок до дестабілізації і розвалу Росії, і це для нас є дуже добрим. І з тим я вас, друзі, хочу привітати. Але закінчує тим, що ми маємо все одно розуміти, що расисти завжди будуть лишатися нашими екзистенційними ворогами. Бо навіть в той момент, от зараз. Коли відбувається такий треш на території Росії, такого не було з 1917 року з громадянської війни 100 років тому, вони все одно вночі зробили масовий виліт стратегічних бомбардувальників і нанесли масовий удар по території України 40 ракет та авіаційних калібри, Х-22 і все, що тільки можна. От для чого це було робити? Який смисл військовий був в цьому ударі? Ну, жодного. Тим більше вони знову просто били там. Не знаю, по якихось там центрах прийняття рішень, аби куди, просто щоб вбивати українців, і оце нам треба не забувати. А то раптом у когось якісь там симпатії до когось, ніяких симпатій. Це Наші смертельні вороги, якщо в якийсь момент одна частина цих ворогів може нам бути корисним, використовуємо їх, але без будь-якої симпатії з розумінням, що нам ми маємо ліквідовувати і тих, і тих без різниці. Але найголовніше, що ми маємо розуміти, як тільки у них з'явиться можливість нас збивати, вони знову нас почнуть вбивати. Тому ми маємо бути готовими до цього завжди. І просто поміт: немає ніякої форми Росії. Яка була б для нас дружньою, ну хіба якась е, московське княжество формату 14-го століття, от до цього можна прагнути, і то ми маємо пам'ятати, що ці ублюдки будуть сидіти і все одно в глибині душі хотітимуть вбивати нас, тому що вони є, знаєте, нашим генетичним таким виродком е, тої цивілізації, центром якої є ми, і тому, поки вони існують, вони завжди будуть хотіти нас знищити. Ось така от історія. Тому оці ракети, хай для вас будуть головним символом того. Щоб ми не забували, в чому смисл нашої боротьби і до чого нам треба прагнути. Дякую вам за увагу. Спробував так трошки може сумбурно, але простими словами пояснити, що від, на мій погляд, відбувається в Росії, і як до цього треба ставитися, і про що треба не забувати. Якщо вам сподобалось це відео, і воно вам було корисним. Будь ласка, полайкайте його, не пожалійте ваш лайкос. Підпишіться на наш канал Сензорнет. Ставайте спонсорами нашого незалежного видання. І також підписуйтесь на наш другий канал Шоу Візики. І я впевнений, ми переможемо, друзі, цю пошесть, а вони ще втопляться у власній крові. А ми будемо пити шампанське і споглядати за тим, як бумеранг повертається тій паскуді, яка принесла війну на нашу землю. До зустрічі, друзі!